Виробляли та зберігали продукцію у 6 обладнаних складських приміщеннях, боксах та гаражах. Під час слідчих дій поліцейські встановили, що виготовленням та збутом займалися 6 чоловіків. 43-річний місцевий житель організував злочинну схему, до якої залучив місцевих осіб, які займалися виготовленням, зберіганням та збутом підакцизних товарів. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу всім учасникам злочинної схеми. Правоохоронці провели 30 обшуків. Виявили та вилучили 10 тисяч літрів спирту, 800 тисяч гривень, 180 пляшок горілки без марок акцизного податку та з марками, які мають ознаки підробки, обладнання для виробництва алкоголю, мірні ємкості, спиртометри, вогнепальну зброю. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 199 Кримінального кодексу України, максимальна санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Thank you.